Нікополь, Марганець і Покров, колишнє Орджонікідзе, відключать від централізованого теплопостачання. Таке рішення місцевої влади. Збираються переходити на електро- та газові котли. Тим, хто не може оплатити роботи, чиновники виділяють гроші на установку. Однак енергетики побоюються, що взимку навантаження буде надмірне. Усі плюси і мінуси такої альтернативи у сюжеті наших журналістів. Антоніна Іванівна потрапила в пільгову категорію, отримала від мерії матеріальну допомогу на установку двох електроконвекторів. Розповідає, минулої зими в квартирі вище як 14 градусів не було. Батареї великі, а толку їх не було взагалі. Таких пільговиків, як Антоніна Іванівна, в Нікополі 5,5 тисяч, а всього, за підрахунками мерії, на електроопалення перейдуть 8 тисяч осіб. Ця цифра набагато більша, вважають в районних електромережах. При різкому переході зросте і навантаження на старі мережі. Найбільш проблемним містом в обленерго вважають Нікополь. Сюди стягують бригади з інших районів, замінюють опори і дроти. На даному часі ми міняємо воздушні лінії, увеличуємо течення проводів. Просчитати точно, скільки буде нагрузки ложиться на даний момент, ми не можемо, поскольку отоплення, децентралізація йде хаотичним порядком. Щоб перезимувати без проблем, в реконструкцію електромереж тільки в Нікополі потрібно вкласти близько 220 мільйонів гривень, пояснює директор Дніпрообленерго Вадим Кухтій. При всьому тому, що ми робимо, ми розуміємо, що цього недостатньо і що цієї зимою проблеми будуть. Новий розподільний пункт електроенергії в Нікополі буде, запевняє Вадим Кухтій, але тільки наступного року. Зараз розробляється проєкт, потім замовлять обладнання і будувати почнуть навесні. У міськраді проблему усвідомлюють, але мер запевняє, іншого шляху, як відмовитись від центрального опалення, не було. Я не виключаю того, що в пікові часи, непосередньо в зимній період часу, будуть проблеми. А ми від цього не застраховані. Але другого пути немає. То есть, если повернуться обратно и сделать шаг назад, поверьте, будет еще больше коллапс. Потому что реально мы понимаем, что отопления не будет. Тим часом городяни міняють кабелі в своїх під'їздах. Антоніна Іванівна була ініціатором і збирала сусідів по 400 гривень. Але це лише частина проблеми, пояснюють енергетики. Потрібно посилювати і кабелі, що підводять струм від підстанцій до будинків. У місті є райони, де мережі не належать обленерго, а значить і спрогнозувати, де саме виникнуть аварії у період холодів, складно. Маргарита Потапова, Марія Іванова, деталі.